Вітаю, дорогі абітурієнти! Сьогодні я хочу показати вам наш університет. На жаль, ми не зможемо з вами піти на кафедри, але я вам розповім декілька цікавих речей про найголовніші кафедри. Першою буде кафедра нормальної анатомії. Там вам покажуть будову нашого тіла. І не тільки покажуть, а ще й розкажуть. А саме як покажуть, це в нас будуть препарати. І завдяки цим препаратам у вас в голові буде створена картинка того чи іншого органа, який ви вивчаєте. Наприклад, наше серце, воно як наш кулак. Якщо у вас немає гіпертрофії міокарда, а про гіпертрофію міокарда вам розкажуть на кафедрі патологічної анатомії. Там ви зможете побачити цей процес, також ви зможете вивчити найскладніші та найпростіші захворювання, які тільки є. А саме як побачити ви зможете? У нас є чудовий музей патологічної анатомії на другому поверсі. Про кафедру нормальної фізіології можу сказати, що ви будете вивчати різні механізми нашого тіла. На перший погляд вони будуть дуже прості, але насправді це дуже складно, тому що вони мають свій початок і свій кінець. І кожний механізм може збитися. А як саме збитися, вам розкажуть на кафедрі патологічної фізіології. Там ви будете вивчати різні види запалень та захворювань, як вони виникли, чому, коли. А як консервативно лікувати ту чи іншу хворобу, вам розкажуть на кафедрі внутрішніх хвороб. Кожна кафедра внутрішніх хвороб має свою підкафедру. І там ви будете вивчати різні види діагностики та лікування. Тому я вас запрошую у незабутню подорож у світ медицини.